Доброго дня! До вашої уваги випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому провели меморіальні заходи в зв'язку з Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. До пам'ятника героям Чорнобиля пожежника та героям та жертвам Чорнобиля поклали квіти. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Нагадаю, 14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 26 квітня 1986 року. Дата затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху 4-м енергоблоком ЧАЕС. Сьогодні о 6:33 енергоблок номер 2 Хмельницької атомної електростанції відключили від електромережі через пошкодження трансформатора. Про це йдеться у повідомленні інформаційного центру ХАЕС. За інформацією центру, на 9-ту годину реакторна установка працювала на 19% від номінальної потужності. Радіаційний стан, згідно з повідомленням, на промисловому майданчику та на прилеглій території змін не зазнав, знаходиться на рівні відповідному нормальній експлуатації енергоблоків і не перевищує природних фонових значень. Зараз наші кореспонденти шукають офіційне підтвердження цієї інформації. Нагадаю, на першому енергоблоці Хмельницької АЕС триває 18 доба ремонтних робіт. Дороги державного значення вночі з 12 на 13 грудня на Хмельниччині розчищали 108 одиниць техніки та 243 робітники. Про це повідомляє прес-секретар Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, на обробку покриття було використано протягом ночі 1342 тонни піщано-соляної суміші. Нагадаю, на Хмельниччині у зв'язку з проходженням території України активного циклону спостерігається ускладнення погодних умов. Товщина снігового покриву на ґрунті наразі понад 10 см і сніг продовжує падати. 23 хворих на кір перебувають на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. Такі дані минулої доби. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це пацієнти різного віку. Наймолодшому – 3 місяці. На даний момент ми маємо 23 хворих на кір. 14 хворих з міста, от, п'ятеро – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір. На лікуванні менінгіту у лікарні, за даними минулої доби, перебуває 14 пацієнтів, додає Нінель Марцонь. За її словами, це переважно діти шкільного віку. Кількість випадків ентеровірусного менінгіту, який прогресував із серпня, поступово зменшується, розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, в Хмельницькій області за минулий тиждень зафіксували 59 випадків захворювання на кір. У листопаді 55. І от із 55 випадків 50 в місті Хмельницькому. Тобто захворюваність зосередження по вірусним менінгітам саме в обласному центрі. Ну, я ще інші цифри можу вам навести. Якщо взяти першу декаду грудня, то ми маємо всього 9 випадків вже. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування з двох предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня. Місяця першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наслідуючу суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування.
За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини в знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. До 19 грудня частково перекриватимуть вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежить у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 15-16 грудня з 16 до 20 години та сьогодні і 19 грудня з 17 до 21 години. Андріївські вечорниці святкуватимуть сьогодні на території різдвяного ярмарку в обласному центрі. Про це повідомляє начальник міського управління культури і туризму Артем Ромасюков. За його словами, на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться інтерактивне театралізоване дійство. На головній сцені виступить місцевий рок-гурт. Заходом великим це буде Андріївські вечорниці з тими всіма обрядами, які власне є у цей день. Це і кусання калити, це і різноманітні гадання. Ну і нас потішить гурт «Чумацький шлях», який готує спеціальну програму. Святкова програма розпочнеться сьогодні о 18 годині, каже Артем Ромасюков. Всеукраїнський конкурс «Виставка з історико-стендового моделювання» триває у Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва. Сьогодні судді оцінюватимуть роботи 8 із 12 номінацій. Серед них – флот, космос, фентезі і діарами. Сьогодні в учасників всеукраїнського конкурсу виставки з історико-стендового моделювання другий день змагань. Головний суддя Юрій Гаркавенко каже, сьогодні судді мають оцінити роботи школярів більше половини номінацій. Це флот, космос, фентезі, діарами. За словами Юрія Гаркавенка, стендове моделювання в Україні серед учнівської молоді набуло піку розвитку. Ці змагання проходять по лінії Міністерства освіти. І тому воно проходить один раз на рік. А взагалі такі змагання проходять в рік, може бути, 4-6-8 змагань. Тобто вони вже масові, вже набрали силу. 16-річний учасник Закарпаття виготовив на конкурс діараму для номінації фентезі. Максим Шоляк каже, відтворив фрагмент фільму жахів «Оселя зла». Зла корпорація випустила вірус, який робив з людей кровожадних зомбі, які хотіли їсти людей. Кровожерність інфікованих вірусом хлопець відтворив із дрібними деталями. Його керівник Дмитро Стельмах каже, творчість школярів заохочує, бо такі роботи без креслень мотивують гуртківців поглиблювати знання. І от Максим зробив по цьому фільму. В общем, в основному вибираються факти, і чим більше фотографій і фактів, які би більшу деталізацію самого прототипу показували, а потім це все виводиться. Завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін каже, завдяки стендовому моделюванню діти починають поглиблено вивчати інші науки. З ним можливо вивчати історію техніки, її можливості. І зараз нові ще є композиції роблять різні. Тому багато хлопців займається цим. Керівник технічного гуртка Закарпатського палацу науково-технічної творчості Олексій Ільченко каже, його гуртківці полюбляють виготовляти військову техніку. Можна прослідкувати, як мінялася система охолодження в танках, історію того всього, інженерно-технічної мислі. Попередніх результатів судді сьогодні не оприлюднюють. Підсумки підбиватимуть у п'ятницю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Підбито підсумки обласних комплексних змагань серед правоохоронних відомств і рятувальних служб «Динаміада-2018». Заступник голови обласної ради «Динамо» Геннадій Домбровський повідомив, один із 10 видів спорту «Тріатлон» організатори зняли з програми, а в 9 видах спорту найбільше перемог було представників головного управління Нацполіції в області. Їхні команди цього року перемагали 6 разів. Друге місце посіла команда Національної академії Державної прикордонної служби. На третьому місці команда головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, динаміада цього року розпочалася навесні зі змагань із міні-футболу і легкоатлетичного кросу і тривала до 11 грудня. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині. До зустрічі!